це відчуття, що хтось хоче тебе вбити тільки за те, що ти українець. Це дуже неприємне відчуття. Що відбувається з тілом людини, якщо руйнується ось так матеріал? Ми теж трошки, як ці рослини, не в супер доброму стані, але продовжуємо жити. Через мистецтво можна донести більше інформації на рівні відчуттів, ніж просто словами. Лютого 2022 року я була в Києві, в своєму будинку, де я живу. Я тільки-но повернулася з Берліна і мала вже квитки на 27 лютого на південь Франції. Ми виїхали з Києва, але ми не виїхали з країни. Було відчуття, що ми їдемо назавжди з міста, де я виросла, де я жила, де я працювала. І це дуже неприємне відчуття. Також, коли ти чуєш сирену, навіть якщо не прилітає ракета в твій будинок, але це відчуття, що хтось хоче тебе вбити тільки за те, що ти українець, це дуже неприємне відчуття. А сирену ми чули навіть на Закарпатті, де нібито безпечно, ми чули іноді по 3 рази на день. І якщо ракета не прилітає до тебе, але ти ж розумієш, що якщо сирена, то вона десь прилітає і когось вбиває. І вбиває ні за що, вбиває цивільних людей. Це 2 роки моєї практики і плюс роботи 14 років. Це просто вибраний головний фокус виставки, звичайно, це сучасна Україна. А потім вже то, як ми вибудували розповідь, це і мій досвід біженства, що я провела 3 місяці на Західній Україні після того, як я жила в столиці, мала майстерню. Я переселилася в малесенький будинок без нормальних умов. І навколо мене були люди, які ніколи не стикалися з сучасним мистецтвом, але я пробувала проводити виставки для них. Тобто я пробувала щось робити, бо щось робити було дуже важливо, щоб просто менше думати про те, що відбувається. Просто це був спосіб терапії, в першу чергу. Моя родина, моя сестра, моя мама, моя тітка, вони виїхали до Німеччини. І ось коли вони якраз виїхали, я почала думати, що можу робити далі, і почала займатися, знову повертатися до мистецтва. І от якраз проєкт «Поляниця» виник в зв'язку з цим перебуванням на Західній Україні. Це, звичайно, моя персональна виставка, але тут багато роботи було пророблено саме кураторами, Бьорном Герхольдом і Сільвією Ван Еспен. Це люди, які допомогли мені дуже в рішеннях. Звичайно, ця виставка вибудована як певна послідовна розповідь. І ми намагалися просто показати різні проекти. І от саме в цій виставці є декілька робіт, які взагалі ніколи не були показані. І от, наприклад, проєкт, який представлений в цьому залі, він показаний зовсім в інший спосіб, ніж він показувався до того. І це теж були якісь пошук форми. Цей проєкт я почала робити в 2022 році. Це такий, дуже простий жест, коли я беру стікер, ось так він виглядає, і наклеюю його на вікно громадського транспорту. Це може бути автобус, це може бути таксі, це може бути паром. І таким чином з'являється ілюзія анімації, що ця ракета летить. Це реальна ракета-кінджал, якою обстрілюють Україну.
І, звичайно, цей проєкт експортний. Я його роблю тільки в країнах, ну, де мандрую. В Україні це не має сенсу. Його задача — просто нагадати людям, що хтось живе під обстрілом реальних ракет. Просто нагадати, що війна не закінчилась. Тут є Індія, Тайвань, Венеція, Румунія, Турція, ну, тобто багато. Цей проєкт має інстаграм-сторінку, і там можна замовити собі пакет стікерів. Вони бувають різного розміру для літака, для потяга, для автобуса. І от стікер-пак можна купити, вам його прийшлють на почту. І коли ви наклеїте, ви можете назад прислати нам фотографію з вашої країни. І ми її опублікуємо. От, і, в принципі, наразі цей проєкт вже має досить велику колекцію фотографій з різних країн. Це просто такий досвід, про який дуже важко щось сказати. Тому якраз я вірю, що через мистецтво можна донести більше інформації на рівні відчуттів, ніж просто словами. Моя задача зараз говорити і, ну, якби через свою практику доносити ті свідчення, той мій досвід, який я отримую, живучи в Україні. Ну, я багато їжджу за межі Києва на ділянки, які дуже близько до фронту. Я бачу, наскільки сильно знищується Україна. І культурна спадщина України, і музеї. Ну, і це все, я вважаю, що мають знати люди з інших країн, тому що, ну, ця боротьба дуже важка, і ми одні не впораємось, нам треба допомога. В цьому залі ми маємо декілька робіт, і всі вони об'єднані геополітичним сенсом. Тобто мої мандри, як людина, яка презентує проєкт і намагається нагадати про те, що відбувається в Україні. Історія України, бо це робота 2014 року, коли був анексований Крим і почалася війна на сході країни. І ці абстрактні роботи, які просто мої роздуми на рахунок кордону, що лише одна смуга може відділяти країну, де мир, і країну, в якій повністю руйнується життя людей, ну, знищується і культура, і історія в цілому. Зараз, коли я порівнюю свій стан, то це зовсім інші відчуття. І ми тоді не розуміли людей, які на сході країни. Так, мабуть, як зараз не розуміють нас до кінця тут, в мирних частинах Європи. Я мала вже одного разу досвід, коли в моїй країні почалися трагічні події, і я була за межами країни. Мені це було дуже важко психологічно пережити. Це був 2014 рік. Я зреагувала на ці новини, я зробила декілька робіт, і саме ці роботи теж частково представлені на цій виставці. Я просто вирішила, що я не хочу мати ще один такий експірієнс знаходження на відстані в важкий момент. Над пострілами почала працювати в 2014 році. Це абстрактні кружки і квадрати, які були розстріляні з автомату Калашникова. Я тоді вивчала взагалі от силу постріла. І, звичайно, коли я працювала над цим проєктом, це задавались питання, що відбувається з тілом людини, якщо руйнується ось так матеріал. Другий проєкт «Безпечна війна» — це проєкт 23-го року. Він зроблений з матеріалів, які я збирала по різних регіонах України. Це Харківщина, Київщина. Ці всі матеріали були елементами биту людей. Тобто це забори, брами, дахи.
Цей метал потім зварювався в такі мінімалістичні скульптури і фарбувався в білий колір, максимально білий, який я могла знайти. Ця робота – це критична робота до ставлення, зовнішнього ставлення до нашої війни, бо я зіштовхнулася з різними думками, як люди розуміють, що у нас відбувається. І ця моя робота – це коментар. Він називається «Безпечна війна», бо це щось абстрактне, щось мінімалістичне, щось, що не можна порізати руку. Бо ці всі гострі рвані дірки від розірваних снарядів з'явилися на цьому металі, вони покриті фарбою, і ця фарба загладила ці всі дуже гострі елементи. Ну, це така реакція на нерозуміння. І коментар цього, що, на жаль, нас дуже складно зрозуміти. Це теж дуже персонально, бо мої друзі-художники деякі взагалі не можуть працювати і за 2 роки не створили жодної роботи. Це дуже персональний досвід. У мене, навпаки, це трошки як шоковий стан, який, вже, звичайно, менше. Але от перший рік народилось дуже багато проєктів. І, в принципі, більшість з них – це проєкти 22-го року, що тут представлені. Я нічого іншого не вмію. Це просто… я не знаю, це… Там немає логіки, це просто сталося і все. І це сталося рівно після того, коли я заспокоїлася, що моя мама в безпеці. Слово «паляниця» воно означає спеціальний хліб, який готується для того, щоб відзначити якісь події. Наприклад, коли ти запрошуєш людей до хати, ти по старій традиції ти маєш хліб на вишитому рушнику. І це символ привітання гостей, яких ти запрошуєш до себе. Це слово було символом на початку війни, тому що воно використовувалось на блокпостах як перевірочне слово, тому що росіяни не можуть правильно його вимовити. І це слово стало символом нашого протистояння. Ми дуже багато росіян визначили завдяки цьому слову. І це був такий народний символ слова «паляниця». І ось коли я знайшла каміння, гуляючи вздовж річки, де я мешкала, в селі, ми побачили це каміння і вирішили, що воно подібне до хліба, і назвали його «паляниця». Це відбулося дуже швидко, ця ідея просто виникла буквально за секунду. І також це символ того, що це хліб. Якщо паляниця – це welcome bread, а це моя паляниця – це навпаки, це хліб для окупанта, який не можна з'їсти. І ми нікого не запрошували в нашу країну. 100% грошей, які я здобуваю завдяки цьому проєкту, я передаю на фронт, і ми вже купили більше 20 машин. Мої друзі – медіа-художники, вони перекваліфікувалися і почали паяти дрони. Я їх підтримую. І так далі. Дуже багато речей завдяки цьому проєкту вдалося реалізувати. Звичайно, в масштабах війни це дуже мало, бо війна – це як чорна діра. Там ніколи не буває доста. Але хоч якось, хоч щось вдається. І мені приємно, коли мені хтось пише і каже, що мої окуляри врятували очі. Або бронежилет врятував життя, і так далі. А я маю зв'язки з людьми, які на фронті. Більшість з них – це мої друзі, які в минулому були художниками, музикантами, барменами в клубах і так далі. І ці люди взяли зброю і пішли захищати мене в першу чергу. Так як мій проєкт «Паляниця» приносить гроші, і я купую на ці гроші необхідні речі для цих людей, бо я хочу їх зберегти
хочу, ну, якийсь захист для них організувати. Тому вони мені віддячують і беруть з собою в ті місця, в які заборонено заїжджати цивільним. Ну, це моє рішення, бо я працюю з цим матеріалом. Це небезпечне місце, це однозначно. Але в Україні немає безпечного місця. Ці рослини я збирала з літа 2022. Влітку 2022-го я почала їх збирати. Тут зібрані, ось в цьому залі ви бачите документацію на фотографіях, як ці рослини існували, ну, як я їх знайшла. Це Харківська область, це медичний центр. Всі ці рослини мешкали в публічних, ну, установах соціального значення. Школи, бібліотеки, медичний центр. Я просто побачила, що вони живі, і забрала їх до себе. А потім вони почали мандрувати, як справжні біженці. Вони вже були в Гановері, вони вже були в Мюнхені, і зараз вони приїхали до Праги. Ну, тут просто ви бачите, що їхній стан не ідеальний. І вони, ну, якби переживають ці транспортування не дуже добре. Але вони живі. І ось, наприклад, якщо ви подивитесь на фотографію, ця рослина має всього два листочка, ну, в сусідньому залі. А зараз тут вже порядка 10 нових листочків. Тобто я спеціально цей проєкт залишила в останньому залі, бо це як така надія на те, що життя переможе. І що ми продовжуємо існувати, ну, ми теж трошки як ці рослини, не в супер доброму стані, але продовжуємо жити.